Спортивний клуб «Олексіївський». Тут зібрались молоді боксери на меморіал Віктора Кириленка та Едуарда Тарасенка. Для спортивного світу Запоріжжя ці прізвища більш ніж значущі. Тренерам з великої букви, яка не одну тисячу воспитала дійсно мужчин, які в місті займають різні пости, які дійсно успішні. І благодаря тим тренерам, Тарасенко, Кириленко, які дійсно зробили великий вклад в розвиття боксу іменно міста Запоріжжя. Саме на таких прикладах наша молодь повинна зростати, повинна йти до секцій. Пам'ятний старт проходив у віковій категорії юніори. Окрім запоріжців, участь у заході взяло багато гостей із інших міст. 45 чоловік є, приїхав Мелітополь, Енергодар, Токмак, Орехов і Пологи. Досить яскравим видався другий бій після відкриття змагань. Глядачі мали нагоду побачити бій одного з найталановитіших та перспективних боксерів Запоріжжя – Микити Вагіна. Опонента з червоного кута Ласло Ріста Микита раніше не знав. Тим не менш, візаві особливих сюрпризів не приніс. Оптимістичний та впевнений у собі спортсмен синього кута здобув дострокову швидку перемогу. Суперник був доволі крепкий, неплохий суперник, не такий опитний, але крепенький, старався боксувати, показувати, що він вміє. Звісно ж, я рад, що я пройшов далі, що мені вдалося побідити. Спасибо моєму тренеру, який мене постійно готовить. Прийомів особо замисловатих нету. Саме головне – це постійний темп і не пропускати удари суперника, які навстречу йдуть. Ловити його на його ж ударах і розвивати свої атаки. За підсумками змагань, Микита Вагін став чемпіоном у ваговій категорії 50 кілограмів. Микита Карпій, Ярослав Кущ, телеканал «Зет».